Погнали. Ой-ой. Поднимаем. Давай. Місцеві жителі та ЗСУ до Борової. Слава Україні! Героям слава! Здравствуйте, бабушка, здравствуйте. Все будет добре, не переживайте. Все будет добре. Добрый день. Доброго дня. А? Потому что так надо. Here was killed nearly 10 person, Russian soldiers, when they just running from counter-offensive of armed forces of Ukraine. Here's destroyed column, destroying vehicles, and dead near dozens of Russian soldiers. Contact. Воздух. В поле ебать. Це була база російських окупантів. Ця частина, яку ви тут бачите, це вони привозили підбиту свою техніку. В тому числі літак, найновіший їхній літак Су-34. Тому що я так думаю, що чому вони його витягували, це були елементи, це їхня розробка, це були елементи якихось авіоніки, якихось там частин, які вони не хотіли, щоб досталися ворогу нам. І відповідно вони, я думаю, вийняли і відвезли, а цей просто металобрукт вони вже не могли вилишити, ну тим більше поспішаючи втікали, вони його залишили. Їдеш ти по вулиці, да? І не обращаєш на них внимання. А він в наглу до тебе отак от, стоять. А що ти тут їздиш? А я говорю, я в себе на родині, я хочу їздити. Мені треба до батьків їздити. Щоб я тебе тут більше не бачив. От і все, і приходило сидіти 3 місяці вдома, не виходить. Оце я за останні 1.5 місяця, от я перший раз виїхав на вулицю. Я вчора покатався по городу, я просто коли хлопців побачив наших, це не передати словами, це було, ну, це дуже гарно. Файно, отак. Не організовалось. Я так думаю, що порядок прийде. Довго на землі лежать, якщо він погиб. Не було ніяких поломок, нічого. Давай.